відбувався сольний концерт Ігоря Завадського. Лауреат багатьох міжнародних конкурсів акордеоністів, володар золотої ліри, 4 золотих медалей Ігор Завадський, на жаль, більше відомий на Заході, аніж на Батьківщині. І справа не лише в тому, що кнопковий акордеон не дуже популярний інструмент у нас, а виконання класичної музики не є престижним. Сумно, але історія з Ігором є дещо символічною для України. Визнаний у Європі, вдома музикант має заробляти на хліб грою у приходах. Останнім часом ситуація дещо змінилася. Наполеглива праця Ігора, помножена на талант, дали свій результат. Тепер всі концерти Ігора, на жаль, їх не так багато, аншлагові. Філармонійний виконавець. На цій сцені я пригадую і Ріхтера, і Ростроповича, і Рама Хачатуряна, і він сьогодні тут як рівний серед рівних. А щодо його манери, щодо його творчості, мені дуже імпонує те, що він займається класикою. Якщо, скажімо, ми переживаємо в Києві бум, коли приїжджає Ванесса Мей і з голим пупом виконує класику, то тут зовсім інша естетика, тут зовсім інша традиція, ось, і він пропагує музику і європейську, і російську, і українську дуже-дуже гідно. З віртуозною грою молодого музиканта зацікавились західні фахівці. Спеціально на концерт Ігоря до Києва приїхали президент Європейської асоціації акордеоністів Клодін Оше та відомий французький імпресаріо Бернар Кар'є. Ми можемо вас поздоровити. В Україні дійсно найкращі акордеоністи в світі, в тому числі Ігор Завадський один з найкращих. У Франції дійсно люблять акордеонну музику, але сам стиль гри суттєво різниця. У Франції грають переважно популярні мелодії, в Україні більш технічний стиль виконання. У липні цього року Ігора Завадського буде запрошено до міста Шарт, що у 100 кілометрах від Парижу, на Європейський фестиваль акордеоністів. Це буде найбільший конкурс акордеоністів у Європі. Що ж, у Ігоря є всі шанси принести Україні ще одну перемогу. Але, напевно, того вечора більш за всіх раділа мати Ігоря, Ніна Петрівна. Он музыкант, он настоящий музыкант. И это я не то, что я мать говорю, потому что я знаю. Я знаю, как он, знаете ли, он приезжает к нам на один день, он с баяном приезжает, он в поезде даже играет. Очевидно, мати Ігора має всі підстави пишатися таким сином, втім, як і вся Україна, маючи такого музиканта. Thank you.
найбільше в житті Ігоря Завадського сталося у підземному переході. Там він зустрів вдячну публіку, кохану дівчину і імпресаріо. А ще добрі люди подарували акордеон та однокімнатну квартиру у Києві. Ігорю Завадському 33 роки, і він сьома дитина в сім'ї. До свого першого концерту у Національній філармонії він 10 років грав у підземних переходах Києва. А минулого року вирішив освоїти вулиці Західної Європи. Тепер послухати Ігоря до Києва приїхали відомі французькі імпресаріо. Вперше я почув його гру на вулиці, і це було так гарно, що я запросив його виступити у Паризькому соборі, де кількасот людей щоденно збираються на концерти. Я хочу запросити Ігоря на фестиваль акордіоністів у червні, щоб він виступив у соборі де Шартр під Парижем. Сам Ігор Завадський найбільше хвилюється за свій інструмент. Акордеон старий, має 7 кілограмів зайвої ваги і може розвалитися у будь-який момент. Адже Ігор грає на ньому по 3-5 годин щоночі, якщо не рахувати численних переходних виступів. Цей етап, я вважаю, вже пройдений, не хочу к нему возвращаться, но он необходимый для того, чтобы, вот, как сейчас пришли на мой концерт, в основном это та публика, которая меня слышала в этих переходах или на редких концертах, которые мне удавалось давать в Киеве. Схоже, в Україні кнопочний акордеон впав у немилість. За 5 років у філармонії не було жодного сольного концерту когось з акордеоністів. А українські музиканти міжнародного рівня їдуть за кордон. Юрій Федоров грає в Парижі, Володимир Зубицький – в Італії. Тому Ігор Завадський наполегливо завойовує Україну. Тим часом, як інструмент акордеон активно завойовує світ.